Доброго дня, шановні слухачі! Вас вітає кафедра загальної практики сімейної медицини та внутрішніх хвороб Запорізького державного медичного університету. Я доцент кафедри, кандидат медичних наук Кулініч Таміла Олегівна, і сьогодні ми з вами поговоримо про загальний і спеціальний догляд за тяжкохворими та агонуючими пацієнтами. Існує низка захворювань, при яких радикальне лікування неможливо. До них, перш за все, відносять злоякісні новоутворення на термінальній стадії розвитку захворювання, ВІЛ-інфекцію на стадії СНІДу, пізні стадії розвитку серцевої, ниркової, дихальної, печінкової недостатності, важкі нервово-м'язові захворювання. Не завжди, доглядаючи за хворими, можна сподіватися, що він видужує і повернеться до звичного способу життя. Не завжди за хворобою слідує одужання або поліпшення здоров'я. На жаль, хвороба може закінчуватися наближенням смерті. Вмираючий пацієнт потребує особливо ретельного, особливо уважного та особливо чуйного догляду. Повноцінна та якісна допомога з боку медичних працівників має дуже велике значення для гідного завершення життя людини. Тому надзвичайно актуальним є вивчення питань, що стосуються організації загального та спеціального догляду за важкохворими пацієнтами. Сьогодні ми з вами розглянемо наступні питання. Це загальні правила догляду за тяжкохворими пацієнтами. Це основні поняття про клінічну та біологічну смерть, а також термінальні стани, основні ознаки клінічної смерті. Розглянемо основну методику проведення реанімаційних заходів, а також правила поводження з трупом. Метою нашої лекції є ознайомлення слухачів з основними показниками вмирання і смерті людини, навчання догляду за пацієнтом у цей період, організація лікувального харчування пацієнтів у термінальному стані та проведення реанімаційних заходів. Крім того, ми з вами розглянемо основні принципові відмінності при диференційній діагностиці клінічної та біологічної смерті, основні принципи надання реанімаційних заходів та правила поводження з трупом. Вивчення питань, що стосуються організації загального та спеціального догляду за тяжкохворими та агонуючими пацієнтами, є надзвичайно важливим елементом у роботі медичного персоналу. Лікар будь-якої спеціальності має розуміти сутність явищ клінічної та біологічної смерті, знати та вміти надавати своїм пацієнтам реанімаційні заходи, оскільки своєчасна та якісна надана допомога має принципове значення стосовно виживання наших пацієнтів у термінальних стадіях. Отже, розглянемо основні принципи догляду за пацієнтами із постільним режимом, а також за тяжкохворими та агонуючими пацієнтами. До тяжкохворих пацієнтів належать ті хворі, які мають захворювання з ускладненим перебігом, які не піддаються ефективному лікуванню або із несприятливим прогнозом. Стан цих пацієнтів зазвичай характеризується глибокими порушеннями найважливіших функцій організму – нервової діяльності, дихання, кровообігу, травлення, виділення. Це часто призводить до численних загострень захворювання і навіть до смерті. Однак перебіг і наслідки навіть досить складного захворювання зазвичай можна визначити якісним доглядом за хворим, своєчасним добросовісним виконанням медичною сестрою призначень лікаря. Стан тяжкохворого може змінюватись у будь-який момент, тому він потребує постійної уваги і має бути під систематичним медичним наглядом протягом усього періоду цього стану. Для забезпечення догляду за важкохворим пацієнтом зазвичай організовують індивідуальний пост. Медична сестра постійно має бути біля хворого, вона повинна стежити за станом пацієнта, кольором його шкіри, частотою пульсу, дихання, артеріальним тиском, за його виділеннями. Індивідуальний пост забезпечує необхідним обладнанням та засобами для догляду за тяжкохворими, такими як поїльник, підкладне судно, грілка, сечеприймач, газовідна трубка. А також необхідно обладнати такий пост усіми засобами для надання пацієнтам невідкладної допомоги.
Для забезпечення тяжкохворим спокою і щоб не турбувати інших пацієнтів, їх зазвичай розміщують у палати на одне або двоє місць, обладнаних сигналізацією. Пацієнту забезпечують зручне положення у ліжку і найкраще, щоб це ліжко було функціональне. Для запобігання пролежням щодня перестеляють ліжко, двічі на день перемінюють постільну білизну. Простирадла, наволочки, сорочки мають бути без рубців, без грубих швів, без застібок на поверхні, що прилегає до тіла хворого, з метою запобігання утворення ушкоджень шкіри та розвитку пролежнів. Під сізниці пацієнта по всій ширині ліжка підкладають клейонку, зверху її застелюють простирадлом, яке по всій довжині підгортають під матрац, щоб не збиралися складки. Після сечовипускання та дефекації обмивають та висушують промежину, щодня оглядають ділянку лопаток, сідниць, а також хребта. Хворим, які страждають на нетримання сечі, підкладають гумове судно. Якщо у пацієнта сеча не відходить самостійно, йому ставлять катетер. Ліжка в палаті розташовують таким чином, щоб забезпечити вільний доступ до хворого з усіх боків. Це може стати особливо у нагоді, якщо у пацієнта розвинеться стан біологічної смерті або будь-який стан, який потребує негайного надання медичної допомоги. За допомогою ручок, які вмонтовані біля головного та ножного кінців ліжка або посередині ліжка, зазвичай піднімають або опускають секції ліжка та надають пацієнту зручного функціонального положення. Зазвичай це таке положення, під час якого поліпшується функція хворого органа. Так, пацієнтам, які страждають на виражену задишку, зазвичай піднімають головний кінець ліжка, щоб хворий набув напівсидячого положення. При різкому зниженні артеріального тиску, навпаки, піднімають ніжний кінець, а головний кінець ліжка опускають до горизонтального рівня. Таким чином поліпшується кровопостачання головного мозку. Якщо можливо, у звичайному ліжку зазвичай для пацієнта, щоб розташувати його зручно, використовують спеціальні підголовники. За відсутності підголовника використовують додаткову подушку, батяну ковдру або матрац. Для того, щоб пацієнт не сувався донизу, на ножний кінець ліжка кладуть опору для ніг. Зверху її накривають ковдрою або пелюшкою. У такому разі пацієнт спирається на неї ступнями. Інколи доцільно під матрац на рівні колін покласти валики з ковдри. І таким чином пацієнт буде лежати з напівзігнутими ногами. Якщо пацієнту потрібно надати підвищене положення ніжній кінцівці, під гомілку кладуть подушку або шину Беллера, обшиту пелюшкою. Якщо пацієнту потрібно збільшити кровопостачання головного мозку, є доцільним під ніжний кінець ліжка поставити табуретку або стілець. Натільну і постільну білизну в стаціонарі перемінюють один раз на 7-10 днів або щоразу після забруднення. Під час переміни постільної білизни, якщо є певні умови і стан пацієнта задовільний, його необхідно посадити на стілець або перекласти на інше ліжко чи кушетку. Вологу від поту білизну потрібно прати, а не сушити. Для запобігання передавання інфекції в лікувальних закладах змінювати і збирати брудну білизну потрібно в гумових рукавицях. Білизну, забруднену кров'ю або виділеннями, зазвичай згортають забрудненою поверхнею до середини і транспортують у щільних клейончатих мішках. Для сортування білизни у відділеннях виділяється окрема кімната. Під час переміни постільної білизни тяжкохворому, якщо йому дозволено повертатись у ліжку, зазвичай використовують наступний алгоритм. Спочатку беруть чисте простирадло і його згортають валиком по довжині до половини. Після цього піднімають голову хворого і забирають подушку. Підсовують хворого на край ліжка та повертають його на бік. Брудне простирадло згортають по довжині у напрямку до хворого. На звільнену частину постелі розстеляють чисте простирадло таким чином, щоб його вільний край дещо звисав із ліжка. Після цього пацієнта повертають на спину, а потім на інший бік
таким чином, щоб він опинився на тій частині ліжка, яка накрита чистим простирадлом. Брудне постирадло забирають і розправляють чисте на залишок постелі. Після цього пацієнта повертають на спину, край простирадла заправляють під матрац, кладуть пацієнту під голову подушку і укривають хворого ковдрою та півковдрою. У тому разі, якщо пацієнту заборонено повертатись на бік, використовують дещо інший алгоритм. Чисте простирадло згортають валиком до половини по ширині. Трохи піднімають верхню частину тіла хворого, забирають подушку і згортають брудне простирадло з-під голови і спини до крижів. На звільнене місце розстеляють підготовлене чисте простирадло. На чисте простирадло кладуть подушку і опускають на неї голову хворого. Потім піднімають таз хворого, прибирають з-під нього брудне простирадло і продовжують розправляти чисте. Піднімають ноги пацієнта, прибирають брудне простирадло, розправляють чисте і опускають його ноги. Заправляють край простирадла під матрац та кладуть під голову подушку. Існує також і інша методика. Брудне простирадло можна згорнути у два валики – від голови і від ніг до середини ліжка та акуратно його підбрати. Під таз пацієнта покласти чисте простирадло, розправити його в напрямку до голови і до ніг, а край заправити під матрац. Під голову хворого покласти подушку та накрити пацієнта ковдрою. Слід запам'ятати, що перемінювати постільну білизну важкохворим пацієнтам потрібно з якомога меншою витратою його сил. Тобто завжди треба зважати на загальний стан пацієнта та обирати оптимальний шлях перестилання постілі. З метою переміни постільної білизни також використовують певну послідовність дій. Спочатку підводять руки під крижі хворого, беруть край сорочки та обережно знімають її ззаду до потилиці, а спереду до грудей. Піднімають обидві руки хворого і згорнуту у валик біля шиї сорочку знімають через голову, а потім знімають рукави. Одягають пацієнта у зворотньому порядку. Спочатку надягають рукава, потім перекидають сорочку через голову і розправляють її на спині пацієнта та на грудях. Якщо у пацієнта хвора одна рука, то спочатку знімають рукав зі здорової руки, а потім із хворої руки. Одягають пацієнта у зворотньому напрямку, починаючи з хворої руки. Якщо хворому потрібен повний спокій, то зазвичай користуються спеціальною сорочкою з розрізом уздовж усієї спини. Таку сорочку надягають лише на руки хворого, а край закладають під спину і ретельно розправляють, запобігаючи утворенню складок. Шкіра пацієнта виконує низку важливих функцій. Вона бере участь у процесі дихання, регуляції температури тіла, обміну речовин, захищає організм від шкідливих зовнішніх впливів, а також є важливим органом чуття – шкірним аналізатором. Головною умовою нормальної життєдіяльності шкіри є її чистота. Виділення потових і сальних залоз, які змішуються з поверхнім роговим слоєм та шаром шкіри, що відшаровуються, і пилом постійно відкладаються на шкірі та перешкоджають нормальним фізіологічним процесам, які відбуваються в організмі. Забрудненість шкіри спричинює розмноження мікробів, у тому числі хвороботворних. Шкіра пахвових ділянок додатково забруднюється секретом апокринових залоз. Шкіра промежини – виділенням сечових та статевих органів та кишок. До шкіри тяжкохворого ставляться підвищені вимоги, у зв'язку з чим утримання її в чистоті набуває особливого значення. Пацієнти, які перебувають на загальному режимі, за відсутності протипоказань, можуть приймати ванну або душ щодня через день, але не рідше одного разу на тиждень. Туалет шкіри важкохворим пацієнтам проводить медична сестра. Вона має протирати шкіру рушником або ватним тампоном чи м'якою губкою, змоченими теплою водою або теплим розчином камфорного спирту чи оцту із розрахунку 1 столова ложка 9% розчину оцту на 1 склянку води. Після цього шкіру ретельно витирають сухим рушником.
Умивання важкохворих проводять не рідше 2 разів на добу, а за потреби частіше. Обличчя пацієнта протирають м'яким рушником, змоченим теплою водою, а потім витирають сухим рушником. Миття рук тяжкохворим проводять не менше 3 разів на добу, а за потреби частіше. Для цього біля пацієнта ставлять миску, набирають у глечик воду і ллють її на руки пацієнта. Якщо хворий спроможний намилити руки самостійно, то він це робить самостійно і самостійно змиває мило. Хворому, який знаходиться у стані нерухомості, зазвичай медична сестра сама намилює руки, правою рукою змиває мило, а лівою поливає руки хворого з глечика. Миття ніг тяжкохворому пацієнту проводить також медична сестра. Вона відгортає нижній кінець матраца, на сітку ліжка ставить миску із теплою водою та занурює в неї ноги пацієнта. Намиленою губкою ретельно протирають поверхню ніг до середини гомілки, а потім витирають їх сухим рушником, починаючи з міжфалангових проміжків. Якщо шкіра ніг уражена грибком, то ці місця додатково протирають протигрибковим розчином або маззю. У разі поганого догляду за волоссям воно стає жирним, у пацієнтів утворюються ковтуни, з'являється лупа. Якщо пацієнт самостійно не спроможний розчісуватись, це робить медична сестра не менш ніж 2 рази на день. У кожного пацієнта має бути свій індивідуальний гребінець. Коротке волосся зазвичай розчісують від коренів до його кінців. Довге волосся, навпаки, розчісують поступово від кінців до коренів. Миють волосся 1 раз на тиждень, якщо воно жирне, і 1 раз на 10-14 днів, якщо воно нормальне чи сухе. Можливе миття волосся частіше за вимогою. У разі забруднення волосся під час блювання його миють негайно або одразу після поліпшення стану хворого. Миють волосся тяжкохворим пацієнтам у ліжку. Для цього головний кінець матраса підгортають під плечі хворого. Під голову та плечі підкладають спеціальну подставку, щоб голова була піднятою та відкинутою назад. Під голову підставляють миску. Для миття зазвичай застосовують рідкий шампунь. Воду ллють на голову з глечика. Після миття волосся витирають насухо рушником та розчісують гребінцем. Стригти волосся потрібно не рідше 1 разу на місяць, у разі, якщо мова йде про важкохворих пацієнтів, що знаходяться у стані нерухомості. За потреби для догляду за шкірою тяжкохворого пацієнта підстеляють клейонку. У разі нетримання сечі або калу використовують спеціальні памперси або прокладки та своєчасно їх міняють. Полотняну серветку змочують теплою водою з оцтом, відтискують і протирають шкіру у такій послідовності. Спочатку витирають обличчя, потім за вухами, шию, передню частину грудної клітини, живіт, руки, спину, сідниці, стегна, гомілки та ступні. Серветку періодично сполоскують у чистій воді. Особливу увагу слід звертати на складки шкіри, а також на місця посиленого потовиділення, статеві органи, ділянку шкіри навколо заднього проходу. Обмивають шкіру послідовно і одразу ж ретельно протирають чистим сухим рушником, щоб хворий не застудився. За потреби можливо використовувати мило, 40% розчин етилового спирту, а також одеколон. Для обробки сухої шкіри використовують зволожувальні креми, а також різні види олії. За наявності попрілостей їх обережно необхідно протерти м'яким тампоном, зволоженим блідорожевим розчином перманганату калію. Шкіру висушують після цього промоканням та припудрюють дитячою просипкою або звичайним тальком. Час від часу ці ділянки також можна змащувати 1% розчином брильянтово-зеленого із наступним припудрюванням. Часткове оброблення шкіри тяжкохворого здійснюють щодня, вранці та ввечері. Пацієнта навчають самостійно змінювати положення у ліжку.
Ротова порожнина. Самоочищення ротової порожнини відбувається під час пережовування насамперед твердою та напівтвердої їжі. У тяжкохворих пацієнтів самоочищення ротової порожнини порушується. Крім цього, через слизову оболонку ротової порожнини виділяються продукти порушеного обміну речовин. Все це спричинює забруднення слизової оболонки і призводить до ще більш інтенсивного розмноження мікробів. Запальні та гнилісні процеси в ротовій порожнині супроводжуються неприємним запахом. Відсутність належного догляду за ротовою порожниною тяжкохворих пацієнтів може призводити до стоматиту або паротиту, запалення привушної слинної залози. Існує певна послідовність під час проведення туалету ротовою порожниною тяжкохворим, які є у стані притомності та непритомності. Пацієнтам, що знаходяться у стані притомності, перш за все допомагають вимити руки. Після цього йому подають ниркоподібний лоток, забезпечують його одним із розчинів для обробки ротової порожнини і ватним або марливим тампоном. Зволоженим тампоном хворий самостійно протирає зуби, а потім прополіскує ротову порожнину. Можлива звичайна чистка зубів, якщо стан пацієнта цього дозволяє. У разі, якщо пацієнти знаходяться у непритомному стані, дії дещо змінюються. З метою обробки ротової порожнини на початку опускають підголовник ліжка та прибирають подушку. Пацієнту надають горизонтального положення для того, щоб промивні води не потрапили у дихальні шляхи. Під голову пацієнта підстеляють клейонку або пелюшку, складені у декілька разів. Голову хворого повертають ліворуч. Під кут рота підставляють ниркоподібний лоток. Шпателем відводять щоку, а зволоженим марливим або ватним тампоном, який утримують затискачем, обробляють зуби згори донизу із зовнішнього боку і, по можливості, із внутрішнього боку. За наявності нальоту на язиці його частково витягують назовні за допомогою язика-отримувача або зволоженої марливої серветки і протирають тампоном зволоженим неподразливим антисептичним розчином. Ротову порожнину прополіскують теплим розчином з гумового балону або шприца. Після цього ротову порожнину та губи висушують сухим тампоном. У разі пересихання слизової оболонки ротової порожнини та язика їх обробляють олією із звіробою або обліпіховою олією. Також можна використати 10% розчин бури в гліцерині, будь-яку олію або вершкове масло. Зазвичай ротову порожнину тяжкохворим пацієнтам обробляють двічі на день. Запам'ятайте, якщо у вашого пацієнта є знімні протези, перед обробкою ротової порожнини їх потрібно видалити. Під час протирання верхніх корінних зубів необхідно відсунути щоку шпателем, щоб не занести інфекцію у вивідну протоку привушної слинної залози. У цьому разі слизову оболонку щоки протирати не бажано. Догляд за зубними протезами. Знімні зубні протези у тяжкохворого виймають. Їх ретельно промивають під струменем води з милом. Після цього їх зберігають у сухій склянці, яку прикривають чистою марливою серветкою. Перед тим, як надіти зубні протези, їх знову промивають, а також промивають ротову порожнину. Зазвичай для промивки використовують звичайну воду. У разі стоматиту можна застосувати аплікації розчину фурацеліну або відвару ромашки протягом 3-5 хвилин. Процедуру можна повторювати декілька разів. Періодично прополіскують ротову порожнину 2% розчином натрію гідрокарбонату або звичайним ізотонічним розчином натрію хлориду. Для профілактики запалення привушної слинної залози тяжкохворому пацієнту пропонують жувати суху лимонну шкірку або сухарі, або жувальну гумку. Обробка очей. Обробку очей здійснюють за наявності виділень із них, які склеюють віки і повіки. Промиваючи очі, щоб дезінфікувати і кон'юнктивальний мішок при його запаленні, для видалення слизу або гною, зазвичай використовують наступну послідовність дій.
Перш за все, необхідно ретельно вимити руки та обробити їх 70% метиловим спиртом для того, щоб запобігти розношенню інфекції. Ватний або марливий стерильний тампон змочують одним із антисептичних розчинів. Це може бути розчин фурацеліну або слабкий розчин перманганату калію або 2% розчин борної кислоти. І таким чином змочений стерильний тампон накладають на очну щілину. Через 1-2 хвилини після розм'якшення кірочок повіки протирають іншим стерильним зволоженим антисептичним тампоном у напрямку від зовнішнього кута ока до внутрішнього. Запам'ятайте, що для кожного ока використовуються окремі стерильні тампони для того, щоб запобігти заношенню або занесенню інфекції. Існує також спеціальний догляд за вухами у пацієнтів. Наявність гною у слуховому ході спричинює подразнення і запалення шкіри в ньому. При переломі основи черепа із вух може виділятись кров, яка є добрим поживним середовищем для мікроорганізмів. Мікроби можуть потрапити у головний мозок висхідним шляхом і спричинити його запалення. Тому за наявності гною або кров'янистих виділень у слуховому ході потрібно своєчасно та систематично очищувати його. Під час очистки слухового проходу голову пацієнта повертають набік. Вушну раковину знизу і з боків обкладають пелюшкою. Злегка відтягнувши вушну раковину угору і назад, за допомогою гумового балону або шприца у слуховий хід вливають декілька мілілітрів теплого 3% розчину перекису водню. Вушну раковину просушують ватним тампоном або серветкою. На кінець тонкого зонда з гвинтовою нарізкою з незараженими руками намотують стерильну і гігроскопічну вату. Лівою рукою відтягують вушну раковину трохи назад і вгору, а правою обережно вводять зонд у зовнішній слуховий хід і легким обертанням зонда очищують його. За відсутності зонда з метою очищення слухового ходу використовують марливу турунду. Для її виготовлення беруть смужку марлі завдовжки 10 см та завширшки 3 см. Край смужки по довжині згинають і смужку туго скручують, після чого складають двоє та ще раз скручують. Таким чином утворюється джгутик, за допомогою якого обертовими рухами чистять слуховий хід. Аналогічним способом із слухового ходу можна також видаляти вушну сірку. Слід бути обережними і користуватися досить обережно зондом, щоб не пошкодити барабанну перетинку. Із цих міркувань також не слід використовувати для чистки вухів інші предмети, наприклад, сірники або пінцети. Досить часто у тяжкохворих пацієнтів можуть розвиватись трофічні ушкоднення шкіри. Перш за все, це розвиток пролежнів або змертвіння. Під пролежним ми зазвичай розуміємо дистрофічні, виразково-некротичні зміни шкіри, підшкірної жирової клітини і навіть окістя, розвиток яких відбувається внаслідок порушення місцевого кровопостачання та іннервації. Пролежні утворюються зазвичай там, де шкіра тривалий час стискується між кісткою та ліжком. Якщо пацієнт лежить на спині, пролежні утворюються переважно в ділянці потилиці, лопаток, хребта, крижів, сідниць, ліктів та п'яток. Якщо хворий лежить на боці або животі, некротизуються ділянки великих вертлюгів, колін, передніх поверхніх гомілок. Першою ознакою пролежнів є блідість шкіри із наступним почервонінням, потім з'являється набряк та відшарування епідермісу. Після цього на шкірі можуть з'являтися пухирі та шкіра некротизується. З метою запобігання утворенню пролежнів найбільш ефективними є наступні методи. Перш за все, необхідно регулярно змінювати положення пацієнта. Зазвичай положення тяжкохворих пацієнтів необхідно змінювати кожні 2 години, якщо дозволяє його стан. Пацієнтові, який перебуває у інвалідному візку чи кріслі, кожні 15-20 хвилин допомагають підводитись або нахилятись.
Вибір положення та чергування їх залежать від захворювання та стану пацієнта. Необхідно стежити за тим, щоб постіль була чистою, сухою і рівною, щоб на білизні не було складок і решток їжі. Усувають грубі шви на постелі та одязі. Стан постелі перевіряють 3-4 рази на добу, а у пацієнтів, що страждають на нетримання сечі, щогодини. Підсідниці підкладають надувний гумовий кут, круг, застелений пелюшкою, під лікті та п'ятки ватно-марлеві круги. Двічі на день частково обробляють шкіру. Місця можливого утворення пролежнів протирають ватним тампоном, який змочений одним із нижче наведених розчинів. Це може бути 10% камфорний спирт, 1% саліциловий спирт, 40% розчин етилового спирту, а також слабкий розчин оцтової кислоти із розрахунку 1 столова ложка на склянку води. Щодня необхідно кварцувати шкіру спини та сідниць. Необхідно дезінфікувати використане обладнання з метою запобігання рознесення інфекції. Після того, як пацієнту проведені заходи щодо профілактики пролежнів, про це роблять зазвичай відмітку про виконання процедури у листку призначень. В тому разі, якщо у пацієнта вже утворився пролежень, методика його лікування залежить від того, на якій стадії він знаходиться. Пролежні на початковій стадії, тобто коли у пацієнта визначається лише мацерація, обмивають холодною перевареною водою з милом, висушують, протирають 70% розчином етилового спирту та припудрюють тальком. Якщо шкіра почервоніла, її періодично можливо розтирати сухим рушником для поліпшення кровообігу та змащувати 5% розчином каліопермангонату. Під час проведення цих засобів слід бути досить обережним для того, щоб не пошкодити додаткову шкіру, яка є досить уразливою у таких пацієнтів. При наявності пухирів їх змащують 1% розчином брильянтово-зеленого та накладають суху асептичну пов'язку. Змертвілі тканини у разі розвитку некрозу видаляють, рану закривають стерильною сухою серветкою, змоченою розчином фуроциліну. Після очищення рани накладають м'язові пов'язки. Це може бути 10% синтомицинова м'язь, це може бути 10% стрептоцидова мазь. Занесення інфекції при пролежнях може призвести до сепсису і стати причиною смерті. Також поява пролежнів є свідченням поганого догляду за хворим, а також свідченням важких трофічних розладів у пацієнтів. Більшість тяжкохворих пацієнтів не спроможні самостійно користуватись туалетом. Тому всі свої фізіологічні відправлення вони мають робити у ліжку, використовуючи судно чи сечеприймач. У цьому їм зазвичай допомагає молодша медична сестра. Підкладні судна бувають емаліровані, гумові та фаянсові. У них видовжена або округла форма, і вони закриваються кришками. Гумові судна використовують для охлаблених хворих, а також для хворих із пролежнями при нетриманні калу та сечі. Для надування такого судна використовують компресор. Якщо гумове судно міститься під хворим постійно, то його зверху прикривають пелюшкою, а потім підкладають під пацієнта. На одного тяжкохворого потрібно мати 2-3 гумових судна. Перед тим, як подавати судно, його необхідно сполоснути теплою водою для того, щоб воно прогрілося і доставляло менше дискомфорту пацієнту. Пацієнту пропонують підняти таз та підстеляють клейонку. Якщо хворий дуже ослаблений, то підводять одну руку під крижі, допомагаючи йому підняти таз. Іншою рукою підставляють судно під сідниці так, щоб промежина була над великим отвором, а трубка судна повернена до колін. Хворого прикривають ковдрою та залишають на деякий час самого. Після акту дефекації судно обережно виймають з-під хворого, щоб не розхлюпати вміст, накривають кришкою та виносять у туалет. Вміст судна виливають в унітаз, судно промивають водою, пацієнта підмивають, висушують ділянку промежини та прибирають клейонку.
Грубе подавання та виймання судна може спричинити швидке утворення пролежні, тому слід бути досить обережними з подаванням судна важкохворим пацієнтам. Для сечовідведення для пацієнтів використовують зазвичай сечоприймач. Це зазвичай скляна посудина довгастої форми із короткою трубкою з отвором на кінці. Чоловічі та жіночі сечоприймачі розрізняються будовою лійки. У чоловічого зверху є коротка трубка, у жіночого трубка ширша, горизонтальніша, з відігнутими краями. Перед тим, як подавати сечоприймач, його необхідно сполоснути теплою водою. Після чого сечоприймач подають пацієнту у ліжку, а після сечовипускання в місце сечоприймача виливають в унітаз. Проводять туалет ділянки промежини, відхідника, хворого підмивають, витирають та прибирають клійонку. Усі судна та сечоприймачі підлягають дезінфекції. Судно та сечоприймач після використання необхідно замочити у 3% розчині хлораміну протягом 1 години. Після цього його необхідно промити проточною водою та висушити. Для видалення різкого аміачного запаху сечі сечоприймач періодично миють 2-3% розчином хлористоводневої кислоти або порошками, які розчиняють солі сечової кислоти. Зберігати судно необхідно у туалетній кімнаті у спеціальних комірках. Для тяжкохворих чисте судно постійно може стояти під ліжком пацієнта у спеціальній комірці для суден, яка має бути пофарбована емалевою фарбою та вкрита клейонкою, і яку двічі на день необхідно протирати 3% розчином хлораміну. Показаннями для підмивання лежачого хворого є тяжкий стан пацієнта, суворий ліжковий режим або ліжковий режим з руховою активністю не рідше 2 разів на добу, а також після кожного акту сечовипускання та дефікації. Необхідними матеріалами, які потрібні для проведення підмивання пацієнта, є стерильний лоток, гумові рукавички, марлива маска, марливі серветки, корцанг, пінцет і ємності з теплою водою. Крім того, бажано мати ширму, судно, пелюшку, клейонку, фартух, глечик, а також ємності із дезінфікуючими розчинами. Основними етапами підмивання лежачого хворого є наступні. Спочатку пацієнта необхідно відгородити ширмою від інших пацієнтів, якщо такі є. Необхідно вимити руки, надягнути маску, рукавички та фартух. Покласти пацієнта на спину, ноги злегка зігнути у колінах та розвести. Необхідно підстелити під стідниці клейонку, пелюшку і підставити судно. Протерти руки спиртом, стати праворуч від пацієнта. Лівою рукою необхідно тримати глечики з теплою водою або із теплим асептичним розчином і необхідно лити на серветку. Корнцангом із марливою серветкою у правій руці здійснюють рухи згори донизу лише в одному напрямку, після чого необхідно взяти нову серветку. Необхідно вимити послідовно, часто змінюючи серветки, лубок, пахові складки, великі та малі сервітні губи. Окремо необхідно вимити анальний отвір. Висушити шкіру промежини сухими серветками у тій самій послідовності згори донизу. Після цього прибирають судно, згортають клейонку та пелюшку. Оснащення дезінфікують і роблять запис про проведення процедури у листку призначень. На жаль, не завжди можливо надати пацієнту медичну допомогу в повному обсязі або з позитивним наслідком. Клінічна смерть – це стан організму протягом декількох хвилин після припинення кровообігу і дихання, коли повністю зникають усі зовнішні прояви життєдіяльності. Тобто спостерігається припинення дихання і серцебиття, але в тканинах ще не настали незворотні зміни. У цей час пацієнта ще можна врятувати, якщо надати йому допомогу негайно,
тому що лише через 4-6 хвилин після клінічної смерті настає біологічна смерть внаслідок кисневого голодування головного мозку та загибелі нервових клітин, що керують життєво важливими функціями організму. Термінальні стани можуть виникати внаслідок тяжких шоків, інсульту, інфаркту міокарда, при тяжких отруєннях, ураженнях електричним струмом, а також при інших станах, які потребують негайної медичної допомоги. До основних ознак клінічної смерті ми відносимо з вами відсутність пульсації над магістральними артеріями, зазвичай визначають пульсацію над сонною артерією, та відсутність серцебиття. Крім того, це відсутність самостійного дихання, а також стійке розширення зіниць із відсутністю фотореакції, тобто реакції зіниць на світло. До додаткових ознак клінічної смерті ми відносимо зміну забарвлення шкіри, це бліде, мертвотно-сіре або синюшне забарвлення шкіряних покривів. Це непритомність, відсутність рефлексів та втрата м'язового тонусу, опущення нижньої щелепи, відсутність артеріального тиску, поступове охолодження тіла. На електрокардіограмі можливі специфічні зміни у вигляді асистолії чи фібриляції. Крім того, у пацієнтів спостерігається мимовільне сечовипускання та дефікація. Триває стан клінічної смерті, як я вже казала, від 4 до 6 хвилин. Важливим чинником, який впливає на тривалість клінічної смерті, є температура довколишнього середовища. У разі, якщо раптова зупинка серця відбувається у умовах нормальної температури, клінічна смерть зазвичай триває до 5 хвилин. При мінусових температурах цей термін може подовжуватись до 10 хвилин або довше. Тривалий період вмирання значно погіршує ефективність реанімації. Біологічна смерть настає тоді, коли внаслідок незворотніх змін в організмі та насамперед у центральній нервовій системі повернення до життя пацієнта вже неможливе. Це незворотнє припинення життєдіяльності організму, яке настає після клінічної смерті. Факт смерті констатує лише лікар. Він фіксує це в історії хвороби, а також зазначає день, час, хвилини, коли вона настала. До ознак біологічної смерті належать поява зупинка дихання, відсутність пульсу та серцебиття, блідість шкіряних покривів, розслаблення м'язів, зникнення блиску очей, втрата чутливості, поступове охолодження тіла до температури довколишнього середовища, розширення зіниць та відсутність їх реакції на світло. Вірогідними ознаками біологічної смерті людини є зниження температури тіла нижче 20 градусів, поява трупних плям, трупна закляклість, а також ознака кошачого ока. При здавленні очного яблука збоку зіниця має овальну форму, що нагадує звужену зіницю кошачого ока, що внаслідок чого цей симптом отримав таку назву. Реанімація. Під реанімацією ми з вами розуміємо комплекс заходів, який спрямований на відновлення різко пригнічених, життєво важливих функцій організму. Насамперед, це відновлення дихання та серцевої діяльності. Заходами, спрямованими на оживлення організму, насамперед є непрямий масаж серця та штучне дихання. Між смертю і життям є своєрідні перехідні стани, при яких смерть ще не настала, але повноцінного життя вже не може бути. Такі стани називають термінальними. При термінальних станах основне завдання першої допомоги – це підтримання життя пацієнта до прибуття бригади швидкої допомоги. Заходи реанімації мають проводитись одразу після розвитку тяжкого стану у пацієнта. Допомога при термінальних станах – це передусім заходи, які спрямовані на усунення розладів серцевої діяльності та дихання. Це непрямий масаж серця, це штучне дихання методом рот-до-рота або рот-до-носа. У разі наявності спеціального обладнання штучне дихання проводять за допомогою мішка амбу. Реанімацію проводять протягом 30-40 хвилин.
і не менше, або до прибуття швидкої допомоги, або до появи у пацієнта ознак біологічної смерті, або до появи у пацієнта самостійного серцебиття. Потерпілого вкладають горілиць на тверду поверхню, бажано з опущеною верхньою частиною тулубу. Рятівник, який не задіяний у реанімації, підіймає ноги потерпілого на 50-60 см догори з метою відтоку від них крові та збільшення кровопостачання головного мозку та серця. Ланцюжок виживання при раптовій зупинці кровообігу включає наступну послідовність дій того, хто побачив пацієнта у термінальному стані. Це перш за все раннє розпізнавання зупинки серця та визов служби швидкого реагування. Це ранній початок якісної серцево-легеневої реанімації з упором на непрямий масаж серця або на компресії грудної клітини. Це своєчасне проведення дефібриляції, а також ефективна комплексна інтенсивна терапія після зупинки кровообігу. Головними реанімаційними заходами у разі призупинення кровообігу є масаж серця та штучне дихання. Їх обов'язково проводять одночасно, щоб якомога більше кисню надійшло у циркулюючу кров. Наразі використовується алгоритм реанімаційних мероприятий CAB. Буква C означає compression, тобто це штучна підтримка кровообігу та проведення непрямого масажу серця. Буква A означає airway, це контроль та відновлення прохідності дихальних шляхів. І буква B – breathing, це штучна підтримка дихання, яка проводиться за допомогою проведення штучної вентиляції легень. Увага! Перед тим, як проводити непрямий масаж серця, необхідно переконатись, що у нашого пацієнта таки відсутній пульс на сонних артеріях. Слід зазначити, що відсутність пульсу на магістральних артеріях, тобто на сонній артерії, є найголовнішою ознакою розвитку у нашого пацієнту клінічної смерті. Немовлятам непрямий масаж серця проводять вказівним і середнім пальцем однієї руки. Підліткам або дітям віком від 5 до 14 років можливе проведення непрямого масажу серця за допомогою долоні однієї руки. Для проведення непрямого масажу серця дорослим використовують зазвичай дві руки. Перш за все, необхідно під час проведення непрямого масажу серця знайти правильне положення для рук. Для цього необхідно намацати кінець грудини, потім на два пальці, що буде становити приблизно 4 см вище мечоподібного відростку, необхідно накласти основу долоні на грудину потерпілого. Іншу долоню ми кладемо зверху і змикаємо пальці у замок. Натискати на грудну клітину необхідно лише прямими руками, де допускається згинання рук у ліктях. Для того, щоб уникнути переломів ребер, пальці при масажі повинні бути підняті та не повинні торкатися грудної клітини. Зазвичай, в залежності від того, якого віку наш пацієнт, робиться 15 до 60 натискань на грудину, при цьому використовують масу власного тіла. Перше натискання на грудину необхідно провести плавно і постаратись визначити її еластичність. Після цього масаж проводиться енергійними поштовхами на глибину 4-5 см. Під час проведення непрямого масажу серця забороняється робити розгойдуючі руки, відривати руки від грудини, а також згинати руки у ліктях, оскільки все це збільшує вірогідність травматизації пацієнта та перелому ребер. Якщо під долонями таки з'явився неприємний хрускіт, який є ознакою перелому ребер, то необхідно зменшити темп натискання, але ні в якому разі не припиняють серцево-легеневу реанімацію. Існують вікові особливості проведення непрямого масажу серця. Для дорослих зазвичай непрямий масаж серця проводиться двома руками, які лежать на нижній половині грудини. Глибина натискань становить 4-5 см, цикл становить 30 натискань на 2 вдування. Для дітей у віці від 1 до 8 років
проводять непрямий масаж серця однією рукою на нижній половині грудини, глибина натискань 3 см і цикл натискань 5 до 1. Для немовлят віком до 1 року непрямий масаж серця проводять двома пальцями на нижній половині грудини, зазвичай це на ширині одного пальця нижче сосочків. Натискання, глибина натискань становить близько 2 см, цикл натискань 5 до 1. Через 3 проведених повних цикли зазвичай перевіряється наявність пульсу на сонній артерії. У разі відсутності пульсу необхідно продовжити проведення непрямого масажу серця. При появі пульсу пацієнта непрямий масаж серця припиняють, після чого пацієнта необхідно транспортувати до закладу охорони здоров'я. З метою проведення штучної вентиляції легень, перш за все, необхідно переконатися в тому, що у нашого пацієнта є прохідність дихальних шляхів. З цією метою голову пацієнта запрокидують, підтримуючи рукою під потилицею і надавлюючи на лоба. Після цього виводять нижню щелепу. Якщо у пацієнта наявні зйомні протези, то їх витягують. У разі, якщо наявні сторонні предмети, проводять очистку ротової порожнини за допомогою ватного тампону або серветку. Після цього необхідно розмістити бар'єрний пристрій, це може бути хустка або серветка, над ротом постраждалого та затиснути нос постраждалого вказівними великим пальцями рук. Рука лежить при цьому основою своєю на лобі пацієнта. Рот пацієнта залишають трохи відкритим, одночасно підтримуючи в піднятому положенні нижню щелепу. У свої легені набирають повітря та виконують спокійний вдих, після чого охоплюють рот постраждалого своїм ртом або своїми губами, переконуються у наявності герметичності та роблять плавний видих. Тривалість видиху становить зазвичай близько однієї секунди. Необхідно переконатись, що повітря не виходить поза рот постраждалого. Крім того, під час проведення штучної вентиляції легень необхідно слідкувати, чи піднімається грудна клітина, чи не наявний підйом епігастральної ділянки, оскільки підйом епігастральної ділянки зазвичай свідчить про неправильне проведення штучної вентиляції легень та потрапляння повітря у шлунок. Грудна клітка в разі правильного проведення штучної вентиляції легень піднімається як при нормальному диханні. Такі рятувальні видихи є найбільш ефективними. Утримуючи голову постраждалого відведеною, а нижню щелепу піднятою, необхідно відірвати свій рот від рота постраждалого та простежити, щоб грудна клітина опустилася, як під час звичайного видиху. Після чого проводять ще один видих для пацієнта і після цього продовжують знов компресію грудної клітини. У разі, якщо у пацієнта реанімаційні заходи не мали належного ефекту, у такого пацієнта констатується біологічна смерть. Лікар констатує смерть хворого та фіксує її в історії хвороби, зазначаючи точний час, коли вона настала, а також дату, коли вона настала. Після констатації біологічної смерті з трупа потрібно зняти одяг, покласти його горілиць та розігнути кінцівки. Нижню щелепу померлого підв'язують бинтом, закривають повіки, а хворого вкривають простирадлом та залишають у ліжку протягом 2 годин. Коштовності знімають із померлої людини у відділенні у присутності лікаря та передають на зберігання, причому створюючи опис. Якщо не вдається зняти обручки або персні, про це роблять відповідний запис в історії хвороби. Після утворення трупних плям на стегні померлого записують чорнилом його прізвище, ім'я по батькові, а також номер історії хвороби. На додаток до історії хвороби оформлюють супровідну записку до моргу, у якій вказують паспортні дані, номер історії хвороби, діагноз і дату смерті. Померлого у супроводі медичної сестри доставляють у патоанатомічне відділення.
Речі померлого, одяг, гроші, а також коштовності передають родичам під розписку. Особисті предмети померлих від особливо небезпечних інфекцій, таких як чума або холера, спалюють одночасно з трупом. Отже, сьогодні ми з вами ознайомилися з основними правилами догляду за тяжкохворими пацієнтами, а також з основними принципами надання невідкладної медичної допомоги та проведення серцево-легеневої реанімації. Я вам всім дякую за увагу і бажаю вам натхнення у вашій праці. До побачення!